Неймовірна спека, під час якої не обійтись без води. Прекрасно. Такий жаркий день – це найкраще, напевне, що може бути. Або проливні дощі, які просто змивають все на своєму шляху. Буря у Перечині, 19 липня, ле як з відра. Погода на Закарпатті протягом останніх 2 тижнів не перестає дивувати, а ще призводити до негативних наслідків. Не встигли оговтатись від негоди на Рахівщині, яка зруйнувала усе на своєму шляху, як цими вихідними на Закарпатті через значні опади знов негода. Зокрема, ці кадри відзняті очевидцями у Колочаві. У неділю 18 липня на Хущині зійшли селеві потоки. Бурхлива вода зносила все на своєму шляху. Сталося це у селі Свобода. Потоки перекрили рух на дорозі, тому рятувальники з поста Синевир виїхали на місце. Впродовж години працівники ДСНС розчистили автошлях та забезпечили проїзд автомобільного транспорту. Рятувальникам знадобилося близько години часу для того, щоб звільнити автошлях від різного роду деревини, наносів деревини, каміння і глиняних мас. Разом з тим, на даний час, 14:35, аналогічна ситуація спостерігається в місті Рах. Через те, що там досить пройшли значні зливові дощі, у місті Рахів стічними водами, через те, що пройшли зливові дощі, було це переповнення цього потічку, значить, стічними водами попередньо, за попередньою інформацією, є така інформація, що підтоплено 4 підвали житлових будинків та 10 дворогосподарств на 2 вулицях у місті Рахів. Це вулиці Партизанська і вулиця Перемоги. Дані щодо масштабів цього підтоплення на даний час уточнюються. Застала негода і відпочиваючих поблизу гори Гимба. Там випав град. Деяким людям не пощастило через грозу та шквальний вітер. Місцевість знеструмило. Через це підйомники із туристами зупинились майже на годину. Льодові опади падали людям просто на голови. Як прогнозували синоптики, цілий тиждень на Закарпатті зберігалися грози. Місцями локальні сильні зливи. В окремих пунктах – град. Протягом тижня ми очікуємо вплив циклонічної активності, тому передбачаються короткочасні дощі 20 та 21 липня. В день грози подекуди сильні зливи, в окремих пунктах – град. На рахунок небезпечних явищ, окрім граду, під час гроз місцями шквалисте посилення вітру до 15-20 метрів за секунду, а також вночі та вранці подекуди в горах тумани. На рахунок температур, вони понизяться в день до значень 19-24 тепла, в горах подекуди до 20 тепла, а вночі 9-14 на високогір'ї до 6 тепла. І до кінця тижня значних змін температур не очікуємо. Вже з початком наступного тижня жителям області варто чекати підвищення температури та сонця. Хоча погода настільки непередбачувана, що варто бути готовим до будь-чого.